Вчора, 18 січня, на виїзді з Ужгорода в мікрорайоні Новий села Великі Лази невідомі зрубали 4 дерева. Рубку зелених насаджень побачили випадкові перехожі, які повідомили про це представників Баранинської ОТГ. На місце події прибуло кілька депутатів територіальної громади. За словами робітників, які здійснювали порубку, саме ці дерева заважали проїзду до ділянки її власнику і були аварійними. Ми з депутатами підійшли до цих, хто це зробив. Єдині документи, які вони надали, це акт обстеження дерев, якому акті вони вказали, що дерева є аварійними, та людини, власника цієї земельної ділянки, немає проходу проїзду. Дерева живі, здорові були, їх ніщо їм не мішало, не треба було їх вирізувати. Проїзд та прохід на земельну ділянку був забезпечений, тобто це також не заважало. І по даний час, значить, ми виясняємо ситуацію, ми покликали поліцію, ми покликали працівників наших шерифів, нашої ОТГ, щоб вони зафіксували цей от факт самовільного її вирубки дерев. Депутати, які стали свідками цього інциденту, планують звертатись до правоохоронних органів та екологічної інспекції для того, аби з'ясувати усі обставини, на їх думку, необґрунтованої рубки дерев.